Яка погода нас очікує? Про це розказав провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило. У Миколаївському академічному російському драматичному театрі відбувся театралізований концерт «Армія з народом». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, в якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Доброго дня! Тож, яка погода нас очікує? Про це розказав провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило. 13-го числа опади поступово вщухнуть, вітер також встигне поступово, і температура буде близько нуля, як вдень, так і вночі. Тобто буде так трошки мінус, трошки плюс, але в цілому близько нуля. 14-го числа опади та явища припиняться. Нічна температура знизиться до 3-6 градусів морозу по області. Денна залишиться десь в межах близько нуля. І з 15-го по 20-го числа буде доволі спокійна погода. Можливі невеликі опади, переважно у вигляді снігу. Нічні температури будуть стабільно від'ємні, тобто нижче нуля. А денні теж коливатимуться близько нуля. Сніговий покрив вже після 14-15, якщо температура денна становитиме вище нуля, то відповідно він буде танути. Але це сніготанення не буде інтенсивним, тому що денні температури не дуже високі будуть. У Миколаєві презентували інформаційну платформу безоплатної правової допомоги Wiki Legal Aid. Базу створено за принципом Вікіпедії. Портал містить консультації з різних правових тем. Мета його створення – полегшити роботу місцевим центрам з надання безоплатної правової допомоги та підвищити юридичну грамотність населення. Кількість інформації працівники системи постійно збільшуватимуть. Раніше це була виключно внутрішня платформа для співробітників системи безоплатної правової допомоги. Тепер вона стає абсолютно доступною для широкого загалу, тобто кожен бажаючий зможе використовувати інформацію, яка в цій платформі міститься, для того, щоб дізнатися корисну для себе інформацію стосовно будь-якого питання правового характеру. Благодаря тому, що зараз от ця система буде відкрита, завдяки тому, що зараз ця система буде відкритою, то в усіх населених пунктах наших, сільських радах, бібліотеках, котрі є нашими партнерами, є комп'ютери. І ті ж секретарі сільських голів, ті ж ОТГ можуть отримувати інформацію. І люди можуть отримувати там консультації без виїзду на початковому етапі для звернення до місцевих центрів. Тому це, я вважаю, це великий крок до того, щоб люди підвищували свою правову культуру і вирішували всі свої питання у правовий спосіб, а не корупційними зв'язками. В Миколаєві не можуть порозумітися жителі багатоквартирних будинків, департамент ЖКГ та керуюча компанія. За адресою вулиця Південна, 33В, жильці намагаються відмовитись від послуг міста для людей. Та вже підписали договір з компанією «Південна». Хто тепер буде обслуговувати будинок, дізнавались наші кореспонденти. На зборах співвласників багатоквартирного будинку, які відбулись 2 місяці тому, жителі вирішили змінити керуючу компанію. Будинок на Південній 33В в обслуговування керуючої компанії «Місто для людей» департамент ЖКГ передав автоматично. У них дуже високі розцінки, не влаштовує нас. І робота, вони з 1 вересня мали приступити, а вони не приступили. Нас обслуговував ЖЕК 11-й, потім в жовтні взагалі нас ніхто не обслуговував до половини місяця. Потім вони там 2 дні прибрали, тут на фасаді будинку. І все. Ми це все їм написали, але вони відповіли – ні, ми все робимо. Відмовитися від послуг керуючої компанії можна, надавши протокол зборів співвласників до департаменту житлово-комунального господарства, в якому більшість проголосує «за». Якщо документ правильно оформлений, протягом 5 днів його мають опублікувати на сайті департаменту ЖКГ або міської ради. До нас були звернення, 2 звернення були від цих власників цього за вищевказаною адресою. По-перше, в обоїх випадках була надана відповідь, що людям потрібно робити в тому або іншому питанні. Тому після того, як ці будуть зауваження з боку департаменту відпрацьовані, буде розглянуто повторне питання і розміщене на сайті.
Мешканці не дочекалися, поки документ з'явиться на сайті. Вони уклали угоду з іншою керуючою компанією. Принесли протокол, де згідно цього протоколу вони вибрали більшістю своїми співмешканцями, вибрали нову управляючу компанію нашу. І ми приступили до виконання робіт. Вони здали згідно закону на хранення всі протоколи в нашу міську владу, в департамент ЖКХ. Оказалось, в кінцевому результаті, що протоколи не були висвітлені на міською радою. З моменту публікації звернення на сайті за 2 місяці жильці зможуть обрати нову керуючу компанію, а поки її обслуговуватиме місто для людей. На сьогодні тариф для жителів складає 5 гривень 96 копійок. Кореспонденти Суспільного стежуватимуть за тим, як вирішиться ситуація із подвійними платіжними повідомленнями та які з них матимуть юридичну силу. І в Миколаївському академічному російському драматичному театрі відбувся театралізований концерт «Армія з народом». Музично-концертну програму та сценарій підготував військовий оркестр окремої артилерійської бригади Військово-морських сил Збройних сил України. Виник проєкт між військовослужбовцями, що зробити такий проєкт для наших військовослужбовців, зробити подарунок їм на під час новорічних свят, Нового року і поздоровити їх з цим святом. У програмі концерту 15 пісень у виконанні військовослужбовців, виконавців міста та артистів театру. Різна тематика різних пісень, які написані різними рок-гуртами, які їздили, також піднімали морально-психологічний стан наших бойових побратимів, які їздять до сьогоднішнього дня. Це, скажімо, подяка тим батькам, тим воїнам, які перші стали на захист нашої територіальної цілісності і недоторканності України. І велика шана, які перші стали добровольці, волонтери, їм велика шана і подяка. У ролі матері юнака, який йде на фронт, актриса театру Марина Васильєва. Сюжет, безумовно, пов'язаний із нашою ситуацією сьогодні в Україні. Ми не відриваємося від сьогодення, навпаки, ми загострюємо і ситуацію на сцені. Ви подивитесь, у нас є і трагедійні моменти, не тільки позитивні. У нас хлопці йдуть у армію, це дуже добре, це позитивно, і ми це підкреслюємо для того, щоб ті хлопці, які будуть знаходитися у залі, та молодь, яка буде дивитися цю виставу-концерт, замислювалася над тим, а чому я знаходжуся у залі, чому я не в армії. Послухати концерт прийшов миколаївський художник Володимир Бахтов. Отчасти з патріотичних побуждень, тому що... В якійсь мірі з патріотичних спонукань. Тому що моральна підтримка військовому оркестру потрібна, можливо, більше, ніж якась світська. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам дня!